У нас там ніхто. Це Мадина, мій друг у другу. Декан, декан, що є в бот, фербан, я видим то. Бюдва. Семі. Я видим то, Уган Фруга. Кан, що до сер, вахетер, де не суна. Вахала, де не суна. Боттен схавет, или не суна. Фіскер, потом. Все, окей. Ага. Добре.